Це Лановецький центр надання адміністративних послуг. Працівники центру показують, як скористатися новою послугою. У кожного адміністратора ЦНАПу є QR-код, щоб клієнт міг відправити цифрові копії документів з дії. Чоловік сканує його та надає згоду на поширення. Далі працівник отримує документи на електронну пошту, каже керівниця центру Віталія Друзюк. Тернопільський ЦНАП з цією послугою працює більше місяця. За цей час поширенням цифрових копій документів скористалися близько 100 людей, каже адміністраторка центру Віра Ухіна. Вже десь з половини листопада підключили цю функцію шерінгу документів електронних до нашої системи електронного документообігу. Це зручно для людини, тому що не носиш папку документів, а єдиний телефон, в якому є застосунок «Дія». Віра Ухіна каже, у ЦНАПі є майже 300 послуг, якими можуть скористатися за допомогою цифрових копій документів. 25-річна тернополянка Яна Стасишин каже, зверталася у центр надання адміністративних послуг, щоб змінити прізвище. Жінка розповіла, чи буде їй корисна і нова послуга. Так, я неодноразово вже стикалася з такою проблемою, як потрібно було подавати документи і так далі. Це дуже багато витрату мого часу і збір документації, якої я 100% щось забувалася взяти, потрібно повертатися, знову ще раз подавати. Тому зараз в електронному варіанті, коли це все можна зробити за 5 хвилин, я вважаю, що це прогрес. Директорка обласного департаменту економічного розвитку і торгівлі Галина Воляник розповіла, люди зможуть подати у ЦНАП лише ті електронні документи, які закріплені у додатку «Дія». Це, наприклад, ID-паспорт, закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини, картка платника податків. Окремих ЦНАПах запрацювали трошки раніше, зараз таку отримали можливість, оскільки це все перевіряється, цей QR-код видається Мінцифрою, це не може так бути, що ми собі просто намалювали QR-код і він просто в нас перебуває. Спочатку надсилається запит до Мінцифри, вона дає такий дозвіл, надсилається QR-код, тому ще кілька наших ЦНАПів долучалися якраз у кінці року, вже відпрацювали усі технічні моменти і запрацювали. Леся Продоус, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.